шафа для верхнього одягу викладача. Тут є шафа для того, щоб щось, якісь папки були покладені. Аудиторія для підготовки майбутніх електрогазозварювальників. У Маріупольському центрі професійно-технічної освіти відкрили відремонтований кабінет. Завдяки медкомбінату «Азовсталь» групи «Мединвест» тут замінена система опалення, оновлене освітлення, креативний дизайн та сучасний цифровий проєктор, за допомогою якого можна конструювати. Тепер умови для навчання значно поліпшилися, розповідає директорка Лілія Яковлєва. Це вже п'ятий кабінет, який було відремонтовано, і не просто відремонтовано, а повністю ще й оснащено сучасною технікою. Тому я хочу сказати, що в нашій області мало закладів, в яких є такі кабінети. Ну, такі кабінети є тільки у нас. У новій аудиторії В'ячеслав Падалка вперше. Ділиться змінами вражений. Кабінет дуже освітлився, стало дуже тепло. Дуже затишно. Раніше було в цьому кабінеті досить темно. Зараз тут добре освітлене все. З'явилася нова апаратура. Однокурсники теж задоволені. Ну, все помінялося взагалі. Ну, тут було грюмо, парти були вже дуже старі. Ну, і, в общем, було все старе вже. Парти, стулья стали получше чуть. І кабінет стало вже, ну, хорошим таким. Помінялося все тут. На оновлення цієї аудиторії комбінат «Азовсталь» групи «Мединвест» виділив близько 800 тисяч гривень. А загалом у поліпшення умов для студентів Маріупольського центру професійно-технічної освіти інвестував понад 1,5 мільйона. Вже відремонтовані профільні аудиторії з підготовки помічників машиніста, тепловоза та матеріалознавства. Також оновлено клас з охорони праці. А торік після реконструкції відкрили кабінет слюсарної справи та роздягальню для студентів. Сегодняшние студенты – это завтрашние металлурги. Группа «Мединвест» активно развивает социально-бытовые условия на предприятиях. Соответственно, наши сотрудники работают в комфортных условиях. И мы хотим, чтобы студенты уже сегодня ощущали то же самое в учебном процессе. У цьому закладі за останні роки це вже п'ятий відремонтований клас завдяки фінансовій підтримці комбінату «Азовсталь». Група «Мединвест» бере активну участь у розвитку професійно-технічної освіти в Україні. Так, з 2021 року у Маріуполі реалізується стипендіальна програма для студентів технічних спеціальностей у головних навчальних закладах-партнерах. Наталя Мнацаканян, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас».